точки зору? Тобто шлях, яким пішли, коли створювали «Укроборонпром», є корупційна складова цієї історії, мотивація, і є реалістична. Що було раніше до «Укроборонпрому»? Було Міністерство промислової політики. Чим воно займалось? Воно регулювало повністю всю цю сферу, управляло напряму підприємствами, ставило директорів, виконувало роль зводження всіх оборонних замовлень і віддавало на підприємства. Це не є правильним шляхом, тому що це якраз є радянський підхід, коли держава у особі регулятора і підприємство як виробник скеровується однією особою. Це неправильно, тобто конфлікт інтересів. Так само, як не може клієнт бути одночасно і директором заводу, продукцію якого він використовує. Тому во всьому світі, і це тенденція вже навіть і в Російській Федерації, яка є правонаступником Радянського Союзу, вони пішли іншим шляхом. «Укроборонпром» – це по факту бізнес. Це промисловість, яка забезпечує в тому числі стратегічні цілі країни, виконує соціальну функцію, але зрештою це виробництво, яке має керуватися ринковими механізмами. І також в нього є соціальне навантаження у вигляді поставки озброєнь для армії.